Шановні читачі, елітне ДТП в Києві на елітній Софіївській Борщагівці. Lexus розвертається і б'є Kia, котрий їде по головній дорозі. Бачите, припинив авто трощі, навіть відпав номерний знак. І, мабуть, є подряпане. Люди, на щастя, залишилися практично майже живими. Шановні друзі, у дворах відбувається багато таких ДТП, тому не висувайтеся дуже сильно, якщо не впевнені.